На Буковині розшукують 14-річного хлопця. Богдан Ткач близько 9 ранку 12 липня вийшов з дому і не повернувся. Юнак – житель села Горішніх Шерівців Застанівського району, учень хотинського інтернату. Має діагноз – легка розумова відсталість. Прикмети зниклого, зріс 140 сантиметрів, світле русяве волосся, карі очі, повна тілобудова. Може перебувати на автовокзалах, зокрема Центральному, Дріжджзаводі чи Добробуті. Богдан неодноразово тікав з дому, часто до Кам'янця-Подільського, Львова та Хмельницького. Як повідомляють родичі хлопця, він міг піти на Калинівський ринок. Усіх, кому відома будь-яка інформація стосовно Богдана чи його місця перебування, просять телефонувати бабусі.